Всім привіт! Як справи? Сьогодні має бути якість трохи кращою, тому що я записую на головну камеру. Зазвичай перед цим я завжди записував на селфі-камеру. Я хотів себе бачити, як я виглядаю, але селфі-камера не така хороша. Ну, все не так важливо. Головне, що сьогодні буде випуск про освіту. Я поділюсь своїми думками. І цей випуск буде трохи у швидшому темпі, ніж зазвичай. Але ви можете увімкнути субтитри, і ви все одно будете мене розуміти, сподіваюсь. Отже, сьогодні у нас тема освіти. Можливо, це не найцікавіша тема, не така захоплююча тема освіти, але вона стосується усіх, тому що всі ми ходили в школу. Навіть якщо ви не вчились в університеті, чи, можливо, ви не вчились в коледжі, але ви точно ходили в школу. І не знаю, які у вас спогади про школу, позитивні, негативні, приємні емоції. Я думаю, різні емоції. Якби життя складається з різних емоцій, чорних і білих. Сумних і веселих. Так само школа. Рідко буває, що все дуже погано. Сподіваюсь, що таке рідко трапляється. І так само рідко буває, що все добре. Зазвичай є і хороше, і погане. Не знаю, які погані речі. Це те, що дуже нецікаво сидіти на уроках. Плюс багато нервів, багато переживаємо, що стрес, так, стати домашню роботу. До речі, так, це такий був завжди стрес, особливо на вихідних. Ви так чекаєте вихідних, так? Коли вже буде п'ятниця, це останній день тижня робочого, так? Останній день перед вихідними, нарешті вихідні. Але у вас є домашня робота, так? Домашнє завдання вам вчителі задали, але ви окей, я не буду робити в п'ятницю, ще багато часу, ще цілих 2 дні. Я зроблю уроки пізніше, і, можливо, в суботу вранці. Потім ми перекладаємо в суботу ввечері, і потім в результаті у нас вечір неділі. І ми не зробили уроки. І оце відчуття, мене переслідувало цілі вихідні, так? З п'ятниці, можливо, п'ятниці ще ні, а от в суботу ти пам'ятаєш, що тобі щось треба зробити. І якби ти не повністю вільний, ти не повністю насолоджуєшся своїми вихідними. Це такий мінус школи. Не знаю, ну. Про це поки не буду коментувати, я прокоментую інші речі. Те, що, ну, як я сказав, не цікаво, і найголовніша проблема, на мою думку, це те, що багато складних предметів, багато інформації, яку ми вивчаємо, але ми її, по-перше, погано засвоюємо, тобто ми її погано вчимо, так? Ми її ніби слухаємо, але не все розуміємо або дуже швидко забуваємо. І, можливо, ця інформація нам не дуже потрібна. Тобто вона занадто наукова, занадто детальна. І як я можу це прокоментувати, яке рішення я б зробив, воно буде звучати радикально для вас, можливо. Але як би я зробив? Я зробив би перші 3, 4, 5 класів обов'язкових. Програма обов'язкова, тобто всі повинні вчити рахувати до 100. 1, 2, 3, 4 до 100. Ділити, множити, віднімати. Всі повинні вміти, так, всі діти. Навіть хочуть, не хочуть, треба. І всі повинні писати. Вміти писати і вміти читати обов'язково. Хочуть, не хочуть. Ну і якісь основні факти теж там, що Земля кругла, Земля обертається навколо Сонця, не знаю. Основні факти фізики,
там, що вода кипить коли 100 градусів, якщо не помиляюся. Основні факти, там, 4-5 років, це всім треба вчити. А далі має бути добровільно. Ти ходиш на урок, який тобі подобається, так? Якщо тобі подобається географія, математика, іноземна мова, ти приходиш, слухаєш, навчаєшся. Можливо, навіть оцінки не потрібні, тому що ти це робиш добровільно, тому що тобі це цікаво, тому що це ти хочеш знати. І ви можете сказати, що це занадто радикальний, але я можу вам, що це занадто радикально. Я можу вам навести такий приклад. Ми вчимо іноземну мову, англійську. І як ми її вчимо? Ну, в Україні не дуже добре, на жаль, так? Успіхів мало. Після багатьох років, після 10 років, люди все одно майже нічого не знають, майже не можуть говорити. Ну, це повна катастрофа. І що це показує? Цікаво, що якби з англійською погано, так? Але я думаю, що це погано не тільки з англійською, а з іншими предметами, з фізикою, математикою, все теж погано. Просто англійську ми можемо перевірити, так? Ми її використовуємо в реальному житті, і ми одразу бачимо, що ми нічого не знаємо. Інші предмети, математику, фізику, ми не перевіряємо. Ми закінчуємо школу, і нас ніхто більше не запитує якісь факти з фізики чи математики, і ми думаємо, нам здається, що ми ніби добре знаємо. Але я думаю, ми насправді знаємо так само погано, як англійську, просто ніхто цього не перевірив. І от, наприклад, з англійською, от якби зовсім не було такого предмета, от якби просто дитина відмовилась, сказала, я не хочу, то нічого страшного не сталося би, я так думаю. Просто людина взагалі не знала англійської. Зараз вона майже нічого не знає, так би вона зовсім нічого не знала. Але це не така велика різниця. Якби людині знадобилось, вона, якби людина зрозуміла, зараз мені треба, я їду в Америку, людина просто пішла б на курси і за рік, за два щось би вивчила. Бо навіть не знаю, за півроку. І це було за цей рік людина б вивчила, мабуть, так само, як за 10 років. Тобто, така моя думка, можливо, трохи радикальна. Напишіть коментарі, що ви думаєте. Зараз я перевірю, як я записував себе на головну, на основну камеру. Проблема в тому, що я не бачу, чи є запис, чи нема. Можливо, запис зупинився, а я продовжую говорити. От, в будь-якому випадку ще раз всіх запрошую на Buy Me a Coffee, це моя сторінка, де є тексти випусків, і де можна мені купити каву віртуально, так, підтримати мене. І ще через PayPal. Ну і, звичайно, залишати коментарі. Тому всім дякую. Дуже приємно, що ви мене слухаєте і підтримуєте. І до зустрічі у нових випусках. До побачення.